учнів вознесенських шкіл організували відкрите тренування миколаївської жіночої команди з гандболу «Реал». По тому показова гра. Проти дівчат з команди «Реал» на майданчик вийшли чоловіки – вчителі фізичної культури Вознесенської школи. Мої враження, я дуже задоволений, дівчата на вищому рівні, тому є що побачити і повчитися нашим дітям. Після Вознесенську ми стараємося працювати над підняттям рівня гандболу, тому команди також знаходяться на високому рівні, тому приділяється велика увага гандболу, для цього ж і була організована ця зустріч, семінар, для того, щоб ще більше популяризувати цей вид спорту саме в нашому місті.